Початок опалювального сезону під загрозою зриву. Зокрема, це стосується Дніпра, П'ятихаток, Софіївки, Лихівки та Саксагані. Про це заявляють у Нафтогазі. У компанії нарікають на теплопостачальників, а саме Дніпротеплоенерго, Софіївка теплоенерго, Схід теплоенерго та Південь тепломережа. Ці підприємства звернулися до Нафтогазу за укладанням договору, однак борги своїх попередників сплачувати не поспішають, йдеться на офіційному сайті «Нафтогаз Україна». «Нафтогаз» неодноразово спостерігав ситуацію, коли виробники тепла накопичують заборгованість, а через рік ці боргові ями зникають разом з грошима, передавши котельні іншому щойно створеному підприємству. При цьому більшість таких підприємств діє під контролем представників місцевої влади. «Нафтогаз» вимагає від місцевих органів влади Дніпропетровської області контролювати дотримання законодавства комунальними підприємствами і у разі необхідності надати їм фінансову допомогу, щоб опалювальний сезон у зазначених населених пунктах розпочався вчасно.